Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. У парку 700-річчя можна знайти залишки старих телевізорів, шини та пляшки. Люди просили чиновників очистити зелену зону. Та все марно. Вони звернулись до народного контролю. Пан Микола розповідає, в цьому парку пройшло його дитинство. І зараз чоловіку не сила дивитися, як його нівечать. Тут гори сміття і лісові хащі. Вивіз сміття та будь-хто, будь-коли. Цивільна людина, організація може приїхати, викинути мішок зі сміттям будівельним. Це нормально. Сміття будівельне, про це всі знають, всі бачать прекрасно, але вже з коляскою не погуляєш. Маючи двох своїх, в цьому парку вже не погуляєш. Це був нормальний парк з двома алеями. Валяється все, що тільки може бути винесене, зробити просто з парку як скитник якийсь. Скидання, сміття, всякого непотребу, всяких старих речей. Були фіалочки, ми нюхали фіалочки, а зараз ми нюхаємо непотріб, свалку, мусорник. Активістка народного контролю теж незадоволена санітарним станом зеленої зони. Вона буде ініціювати очищення парку 700-річчя якнайшвидше. Ця чистка, якщо подивитися, була всього-навсього 5 днів. За тих 3 місяці. Звалище сміття, які привозять, звозять і просто викидають. Звалище камінь, які так само ми не знаємо. І можемо подивитися оцей смітник, що в нас тут робиться. Будемо йти до чиновників і будемо вимагати, щоб цей парк був приведений до достойного вигляду. Разом з командою народного контролю йдемо до чиновника. Тут нас запевняють, зарості почистять, сміття приберуть. І зроблять це ще до новорічних свят. Порослю вирізати. До кінця року ми її виріжемо і ці гілки відповідно подробимо. А від сторони церкви Йосифата, то доки воно буде зроблено? До Шеремета вулиці. Ми перевіримо, чи стане частішим парк 700-річчя. Галина Якушко, Любомир Дяк, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль. Це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Дивись щобудня о 20:20 на ТРК Львів.